Рівненські гандболістки на шалених швидкостях мчать до чемпіонства у вищій лізі. У черговому турі змагань підопічні Юрія Басюка здобули 2 перемоги з 3 можливих. Лише команда з Тернополя вперше у сезоні змогла завдати поразки рівнянкам. Географічні сусідки несподівано здолали господарок майданчика з рахунком 26-18. На попередньому турі ми теж до останніх 2 хвилин билися з Рівнем і там на своїх помилках проіграли. Сьогодні вийшло, скажімо так, бумерангом, воно повернулося, бачите, зробили помилки рівенські дівчата, а ми на цьому їх зловили. Психологічною розслабленістю пояснили поразку гандбольного клубу «Рівне» тренери. Місцева команда перед цим виграла у всіх 9 поєдинках вищої ліги і пройшла далі у Кубку України. І, ймовірно, зі слів наставниці Алли Шулепи-Пастушок, рівнянки недооцінили можливості тернопільського колективу. Трохи був перерив, готувались на Кубок України. Я думаю, що дівчата просто перегоріли. Перегоріли, тому що не доїхала на Кубок України команда, ми просиділи, продивилися ігри. Утім, Рівне виправилося у 2 наступних іграх. Спочатку місцеві гандболістки у серії післяматчевих пенальті перемогли команду Сум, а потім здобули важкі 3 очки в матчі проти Дніпра з Кам'янського і змогли потішити своїх уболівальників. Йдемо на першому місці, взагалі такий у нас хороший відрив від всіх інших команд. Упродовж останнього року рівненський гандбол отримав поштовх до розвитку. Разом з жіночою професійною командою розвивається і дитяча секція, у якій займаються хлопці віком до 14 років. Запрошуємо всіх бажаючих, кому подобається ця гра, приходити, вчитися, приводити своїх дітей. І тим самим будемо мати резерв на посилення наших команд. Після 4 зіграних турів у вищій лізі гандбольний клуб «Рівне» має в своєму активі 31 очко. Найближчі переслідувачки з Дніпра відстають на 11 пунктів. 4 командам, які беруть участь у чемпіонаті, залишилося зіграти ще 2 тури. Рівнянки наразі головні фаворитки за пряму путівку до Суперліги. Микола Брожицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.